Вітаю вас в ефірі телеканалу «Буковина». Ранковий випуск новин. У студії для вас працює Лілія Вакарюк. 15 лютого – Всесвітній день онкохворих дітей у всьому світі. Його відзначають з 2003 року. Свято запровадили, аби суспільство звернуло увагу на хворих дітей. У цей день в онковідділеннях лікарень для маленьких пацієнтів влаштовують святкові зустрічі, на які приносять подарунки, а ще дарують ліки та обладнання. Минулорічних літніх канікул Єлізар не мав. У червні захворів пневмонією і опинився у лікарні. Хвороба виявилася серйознішою від запалення легень. Ходжу в школу, дружу зі всіма там, люблю займатися футболом, на воротах добре сижу. І бігати такий активний люблю, тепер трошки незвично, бо сижу на місці. І от тепер заболів і сижу. Болі не були, воно запалення легень. Оце, що в нас ми запалений легень, і воно таке зразу, воно велика у нас, достатньо велика наша пухлина. Ну, але нічого. Але що то не пухлина, не запалення, а пухлина. А пухлина, так. Да. Але нічого, ми боремося, нам допомагають, як би сказати, лікарі теж за нас. Нема такого случаю, щоб не було вихіду. Без підтримки благодійників та допомоги фондів, розповідає Марта, лікуватися сьогодні нереально. Підраховувати, воно... Дуже дороге виходить. Мільйонами, тисячами. Дуже. Вони особливо, коли що і аналізи падають. Оце якби воно була лише сама хімія. Це і аналізи падають, і треба їх піднімати. Вони не то, що дорого, та хімія, як аналізи підніматися, якщо впадають. Протягом останніх 2 місяців з новоутвореннями до відділення поступило 9 діток. Вони отримують хіміотерапію. По статистиці збільшились пухлини головного мозку, центральної нервової системи, і збільшились пухлини кісток і м'яких тканин. Трошки зменшились лейкози, але я думаю, що на наступному році буде знов віток, що буде збільшення гемобластоців. Більшість ліків замовляють за кордоном, і всі вони дуже дорогі. Ми починали якраз роботу фонду, і якщо на лікування, на той перший курс, то треба було 70 тисяч, а сьогодні він вже переходить більше 250-300 тисяч. Ліки подорожчали у 2-3 рази, розумієте? І тих ліків, які потрібні, не завжди вони є. Є багато ліків, які не сертифіковані, а ліки, які в нас знаходяться, які, скажімо, десь закуповуються на державному рівні, вони не завжди дають того ефекту, який би був потрібний. Крім ліків, потрібне і сучасне обладнання. Завідувач відділення показує те, що є. Каже, це подарували фонди. Є навіть допомога від Тіни Кароль та Віри Брежнєвої. А це нові ліжка від фонду «Подаруй дитині життя». Привезли їх з Італії. Якщо дитині гірше, вона задихається, треба підняти верхній кінець. Залежно від того, від стану. Це надзвичайно чудова річ для наших хворих. Тому що, на жаль, не було можливості мати таких шикарних ліжок, тим більше, що ці функційні ліжка можна. Ми зараз ще замовили другі матраси для цих ліжок, тому що вони трошечки неудобні. Крім ліжок, фонд подарував відділенню медичні шафи та столи. Загальна сума – 10 тисяч євро. Це подарунок з Італії. А з нагоди Всесвітнього дня онкохворої дитини маленьким пацієнтам влаштували свято з аніматорами та солодкий стіл. Олександр Хмель, Андрій Бойчук, телеканал «Буковина». У Чернівцях вшанували пам'ять учасників бойових дій на території інших держав. 15 лютого минає 29 років, як колони військової техніки Радянського Союзу залишили Афганістан після 10 років боїв. Війна забрала життя більше 20 українців, серед них і буковинці. Мирослав Солонар продовжує. 1988-1989. Ці роки у пам'яті Павла Петрова закарбувалися надовго. Учасник бойових дій був водієм-заправником. Саме 15 лютого чоловік виводив колони радянської техніки в останні дні війни в Афганістані. За це нагороджений медаллю за відвагу. Як кіно, ну, це було реально. Ми бачили смерть, ми навіть думали, прийде час, щоб повернутися додому живими. Щороку в цей день Павло приїжджає до Чернівців, аби побачитися зі своїми товаришами по службі та вшанувати пам'ять загиблих. Війна в Афганістані тривала 10 років з 1979 по 1989 роки. Протягом цього часу, за офіційними даними, загинуло 15 тисяч радянських солдатів. Нині до пам'ятника воїнам-афганцям ветерани Афганістану та всі небайдужі поклали вінки та квіти. Пан Ільдус також пройшов афганську війну. Каже, попри нелюдські умови, там була дружба і відвага. Відношення людей, перш за все.
Это главное, наверное, дружба и уважение к человеку, товарищам, солдатам, понимаете? Також священники помолилися за мир в Україні і за воїнів, котрі боронять нашу державу на Сході. Загалом на Буковині майже 2000 учасників бойових дій пройшли війну в Афганістані. Мирослав Солонар, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина». Наразі це вся інформація. З вами не прощаюся. Зустрінемося о 8-й годині на телеканалі «Буковина». Дочекайтесь.